Ще одна додаткова фельдшерська бригада швидкої запрацює з 1 лютого у селищі Ясіня. Відтепер дві бригади медиків чергуватимуть цілодобово у найвисокогірнішому пункті екстренки в Україні. Це підсилить надання своєчасної і якісної допомоги тутешнім. Так як у нас гірська місцевість, ми приїхати не зможемо прямо у гори. Ну, до 15 хвилин ми можемо приїхати. Далі шофер допомагає нам сумку, кардіограф нести. І ми йдемо вгору. Можемо до півгодини підніматися, залежно скільки кілометрів, наскільки далеко людина живе. І там вже далі бачимо по ситуації, як чи госпіталізовувати, чи лежачий, чи там вже бачимо. Медикаменти забезпечені дуже добре. Все необхідне є, також обладнання, також все є. Пункт постійного базування екстренки розташований на базі Ясінянської міської лікарні. У приміщенні, де чергують медики, зробили ремонт, встановили все необхідне обладнання. Ремонти ці набагато кращі, набагато тепліше є для устаткування для медикаментів, де їх тримати. Ми маємо холодильники, холодильник для їжі, маємо особисті шкафчики, у нас нові ліжка, не ті, як кажуть, СРСР старі. У нас є де бути водіям, кімната відпочинку для водіїв, кімната відпочинку для фельдшерів, у нас є маніпуляційний кабінет, в якому ми приймаємо якісь самозвернення і людей. Небо і земля змінилося. По-перше, умови, в яких, слава Богу, бригади вже будуть чергувати набагато ліпше, поліпшені. Мають тепло, мають світло, мають інтернет, доступи всі. Мають набагато ліпші, слава Богу, умови для чергування наших колег 24/7 для надання екстреної медичної допомоги. Мають всі можливості, мають поліпшені автопарк, мають, слава Богу, вже дві бригади, медикаментів, новіші медичні апаратури. Євген Петрусь каже, потреба у ще одній бригаді неабияка, адже населення у громаді побільшало суттєво. Район популярний серед туристів, багато переселенців. Наразі офіційно в територіальній громаді зареєстровано понад 22 700 осіб. Раніше, аби госпіталізувати хворого, інколи задіювали бригади з інших громад, які добиралися і 30 кілометрів, а це дорогоцінний час. Звернулися з проханням відкрити додаткову бригаду екстреної медичної допомоги. Дякуємо керівництву Закарпатської області, зокрема голові обласної ради Володимиру Чубірку, голові обласної військової адміністрації Віктору Микиті за те, що наше звернення було позитивно розглянуто. Для цього Ясінянська територіальна громада передала цей автомобіль користування екстреної медичної допомоги. Автомобіль ми отримали завдяки співпраці з нашими партнерами з краю Височина Чеської Республіки, за що ми їм щиро дякуємо. Також було прийнято рішення про капітальний ремонт відділення. На сьогодні цей ремонт завершено. А на черзі за сприяння обласної влади та місцевих громад – покращення умов на Міжгірській, Свалявській та Виноградівській станціях екстренки, зазначив директор Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги Фома Біленець.